Новорічна казка посеред парку, новеньке освітлення, світлодіодні ліхтарі та яскраві гірлянди на деревах. Таку красу створили компанія ДТЕК разом з міською владою у парку Шевченка. Пані Зінаїда говорить, щодня приводить сюди онуку. Дівчинці подобаються різнокольорові вогники. Мы сегодня пришли специально посмотреть, как красиво в парке, потому что перед Новым годом здесь всегда красиво. Мы всегда фотографируемся, и когда сегодня пришли с внучкой, она идет, говорит, бабушка, она всегда говорит, о боже, как красиво, все деревья такие красивые. Маленькая Еліна таким прикрасам неабияк радіє. Тебе нравятся огоньки в парке? А что тебе нравится больше всего? Дерево. На вході до парку відвідувачів зустрічають казкові олені. Обычно, но празднично. И хотелось бы, конечно, в душе какой-то радости. Поэтому вот эти огоньки, оно, кажется, так поднимает настроение. Нове освітлення – проект компанії ДТЕК. Усього на території парку Шевченка встановили 63 опори. Кожен з енергоефективною світлодіодною підсвіткою. Аби нові лампи служили довго і без збоїв, замінили також і кабелі. Загалом у парку силами енергетичної компанії облаштували освітлення на декількох алеях. Компанія ДТЕК вирішила зробити подарунок жителям Дніпра. Ми освітили частину парку Шевченка, одного з найпопулярніших парків міста. Це наш вклад в реконструкцію парку, который осуществляет городская администрация вместе с областной. На этот проект было затрачено 3,5 миллиона гривен. Мы проложили новую кабельную линию. Такі проекти – приклад відповідального ведення бізнесу, кажуть у компанії ДТЕК. Такі самі опори нещодавно встановили і у Самарському районі Дніпра. Тепер там повністю освітлена пішохідна доріжка з новими лампами і зручними лавочками. Компанія ДТЕК і, в частності, її підрозділення – це Приднепровская ТЭС, реализовали ряд проектов в городе Днепр. Один из них – это жилмассив Приднепровский Самарского района. Это пешеходная дорожка. Она получила такой новый европейский вид. Сделано это для того, чтобы людям можно было где отдохнуть в нерабочее время. У керівництві Придніпровської ТЕС додають, співпраця бізнесу та місцевої влади допомагає мешканцям зробити своє місто більш затишним і сучасним.